Так. Їдемо далі. Все, що встигнемо, про регулярні мови. Так, ну, знову таки, нагадаю, мовою Adult-Fluid Domix ми з вами певну множину, множини всіх слів цього мови. Тобто, це об'єкт, що від звичайних множин трошки відрізняється за рахунок наявності порожнього слова. Введемо все, що ми можемо робити з мовами. Значить, перше. Мови можна об'єднувати, перетинати, віднімати і доповнювати, так як звичайні множини. Об'єднання, перетинання і різниця – це звичайні операції над множинами. Як ми визначаємо доповнення? На дані версії. Ну, що в нас є універсумом? Х. Множина всіх слів. Тобто доповнення до мови – це всі слова, що не належать нашій мові. Тут все просто. Да? Конкатенація двох мов L1 та L2 це мова, яку ми позначаємо як L1 L2. Або іноді використовують символ дуже схожий на знак паралельності. Тобто це мова, яка одержується поєднанням цих слів мови L1 з усіма словами мови L2. А если в L1 и L2 существуют, допустим, какие-то одинаковые слова? Будет дублевание. То есть это что-то... Еще раз. Это все что-то... слова выйду А, Б. Можно вопрос? И я тоже. А если у нас разные, ну, алфавиты, что ли? Ответ нас уберет. Якщо виявляється, що в тебе L1 використовує один набір символів, L2 інший, ну об'єднай їх в єдиний алфавіт для уніфікації. Це щось наподобі операції суми? Ні, це щось наподобі операції декартового добутку. Ну, власне, це є декартовий добуток двох слів, але ми не пишемо його в дужках через кому, а просто поєднуємо. Ну, треба якийсь приклад не було. Здається, все зрозуміло. Ну, знову таки, якщо це аналог декартового добутку, то буде і аналог декартової степені, так? За єдиним виключенням. Якщо у вас декартова степінь нульова, це була порожня множина, бо ви нічого ні з чим не перемножали. То тут ми вважаємо, що нульовий степінь – це мова, що складається лише з порожнього слова. Тобто це не порожня мова, а мова, що містить одне порожнє слово. Слово без жодної літери. Ось. А відповідно, кожен наступний степінь – це конкатенація з попередніх. Стоп,
чем смысл? Это как число? Что ты разумеешь, что это смысл? Ну, мы один и тот же язык с собой объедаем. Ну, не объедаем, а повторюем слово. Да. Ну, так ти можеш з слів «я» є і «груд» зробити слово «я». «Я». «Груд», «я», «груд» – ну і таке саме. Ось. Клас. Ну, взагалі кажучи, степінь нам потрібна для того, щоб вести наступну операцію. Операція ітерації, ну, так само, як і замикання множини, це просто об'єднання всіх степенів вашої мови. Включно із порожнім словом, навіть якщо його не було в вашій оригінальній мові «ей». Тобто ітерація каже, що ви берете будь-які слова з вашої мови і будь-яким чином поєднуєте їх у єдине велике слово. Знов таки, так у німецькій мові будуються іменники. Беруться довільні іменники і поєднуються в один великий іменник. Як завгодно. Є спеціальний частковий випадок. Звана рефлексивна ітерація, яка позначається як S плюсиком. Ну, це об'єднання від одинички до N. Тобто тут ми виключаємо порожнє слово. І якщо у вас множина L не містила порожнього слова, вона і не буде його містити. Якщо містила, то буде. Ми маємо відповідно, що L з плюсиком це L з зірочкою це L з плюсиком, до якого додали порожнє слово. А з іншого боку, L з плюсиком це мова L, яку конкатенували із L з зірочкою. Ну, ви ж тут можете винести одне L до дошки. Ну, те, що буде, буде вже N від нуля. Ну, власне, це все. Іноді зручно використовувати зірку, іноді плюсик, але це суто практичні розбіжності. Слава, а чому конкатенували няні? Ну, смотрите, если там у нас объединение... Якщо мова L не стила порожнє слово, а ти його взяв і відняв. А, не можна так. Ну, так. Як там 2000 років? Вот это гибко. Так ось. Ми кажемо, що наша мова є регулярною. Якщо вона побудована з односимвольних мов, ну, односимвольна мова – це мова, що містить одне слово, яке складається з одного символу. Операції об'єднання, конкатенації та ітерації і лише них. Ну, я зауважу, що степінь та рефлексивна ітерація дозволяється, тому що степінь це насправді набір конкатенацій. І рефлексивна ітерація також як конкатенація та ітерація.
Стоп, тут можно сделать пустое слово? Да. Вот, береш довільну мову і робиш її зірочку. А. Держиш поважно. Ну, насправді, в нас є, ну, підставляти замість слова. Буде мова, що містить лише порожні слова, так? Є спеціальний вироджений випадок – порожня мова. Мова, що взагалі не містить жодного слова. Ось. Так от, усі регулярні мови можуть бути описані так званими регулярними виразами. Тих, хто користується Unix-системами, то там це штатний засіб, щоб викручувати фошу. Інші користувачі, ну, скоро дізнаєтесь. Так, регулярний вираз – це нас цивільний рядок. Що складається із символів вашого алфавіту X. І спеціальних позначок, а саме символу плюс, символу перемножити, який зазвичай опускається, зірки клінія та дужок. А чи умноження опускається? Для зручності. Замість А умножити на Б, пише АВ. Бо люди так звикли. Замість А плюс Б писати, люди не звикли. Тому там не опускається. Не опускається. Значить, далі. Цей рядок повинен бути правильною дужковою структурою. Якщо таке правильна дужкова структура, то знаєте. Постоянно закритих повинно бути більше, ніж відкритих. Навпаки. Ну. Тобто у вас відкриваючих скобок та закриваючих, завершуючих, повинно бути однакова кількість. І в довільному префіксі відкриваючих повинно бути не менше, ніж закриваючих. Я вже так і сказав. Тобто ось це правильна дужкова структура. Ось це правильна дужкова структура. Ось це правильна дужкова структура. А ось це неправильна дужкова структура. Так, так, красиво. І ось це неправильна дужкова структура. Ну, тобто, правильна дужкова структура – це просто у вас правильно розставлені дужки для виконання операції. Якщо берете коректну арифметичну формулу, викидаєте все окрім дужок, ну, повинні одержати правильну дужкову структуру. Да? Наступного тижня навчимося їх будувати. Правильні дужкові структури? Так. От правильна дужкова структура – це об'єкт, який не можна побудувати автоматом. Там вже потрібні інші методи. От наступного тижня ми їх будемо розглядати. Стоп, а чому? Тому що. А ви докажете? Так, я не знаю. Так, я ж до головного ніяк не дійду. Це так довго. Ці наші регулярні вирази повинні визначати певні регулярні мови. Значить, як вони це роблять? Якщо у вас є порожній вираз, тобто взагалі нічого немає, ну то він нічого не визначає. Якщо у вас є порожній символ,
то він визначає мову, що містить лише порожній символ. І для кожного символу множення x цей символ визначає мову, що містить одне слово x. Тобто це всі односимвольні мови, які ми можемо використовувати. Далі. Якщо А та Б – це два регулярні вирази, і вони індуктивно вже описують певні регулярні мови, то зараз описуємо, що буде, якщо ви будете їх якимись операціями робити. Якщо ви ставите знак «плюс», це об'єднання цих мов. Виразів, то воно описує конкатенацію мов. Я, мабуть, думаю, що ви вже здогадались, так? Якщо у вас є ітерація, то воно описує ітерацію мов. І нарешті я візьму у лапки, щоб підкреслити, що ці дужки вони належать регулярному виразу. Описові структури. Тобто, якщо у вас регулярний вираз взяти у дужки, ну, ці дужки нічого не дають. Тобто регулярні вирази описують застосування об'єднання конкатенації та ітерації, а дужки ми використовуємо для того, щоб визначити пріоритетність операції. Те, що всередині дужок, виконується спочатку за те, що за дужка. А? Так. Ну. Так, давайте, поки воно сохне. Навіщо нам ці регулярні вирази? Власне, мова, що містить нескінченну кількість слів. Ну, взагалі кажучи. Так? А ви можете замінити усі слова з цієї мови одним шаблоном. Цим самим регулярним виразом, який описує довільне слово, що належить цій мові. І відповідно працювати з оцим шаблоном одним. Замість величезної кількості слів, які там є всередині. І це дуже зручно. Ну, кожен час, коли ви можете щось нескінченне замінити на щось скінченне, це дуже зручно. Так ось. Шкоди регулярна мов, без прикладів нікуди. Ну, я буду вважати для своєї зручності, що в мене алфавіт складається з нуля та одиниці. Так ось, що описує регулярний вираз ось такого вигляду? Замислюємось. Що? Значить, він відповідає мові, що будує певну ітерацію певного регулярного виразу. Так? Тобто це буде нульовий степінь, перший степінь, другий степінь і так далі. Нульовий степінь – це епсилон. Перший степінь – це кожне слово з цієї регулярної мови. Тобто це буде або нулик, або одиничка. Другий степінь – це поєднані два слова з цієї внутрішньої мови. Ні. Тобто довільне слово поєднати з довільним словом. Тобто це буде довільне слово 0 з довільним словом 0,
довільне слово «нуль» із довільним словом «один», довільне слово «один» із довільним словом «ноль», так, і дві довільні одинички разом з цим. Так? Третій ступінь. Ми додаємо ще одне довільне слово, яке може бути або нулем, або одиницею. Бачимо, що тут буде 0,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 
такі довільні довжини. Марина, дай ляпаса. Можна і без ляпаса. А як можна торгувати під кількість? Так нескінченно. Якщо в тебе є ітерація, ну, це майже завжди нескінченна множина. Вона буде звичайною, якщо в тебе скінченна алфавіт. Ми це доводили колись. Ось. Тобто множина слів на скінченному алфавіту, вона звичайна. Множина мов не звичайна. Тобто, ну, а існує лише два випадки скінченної ітерації, ми їх розглянемо трошки пізніше. Так. Що описує ось така мова? Це буде або така мова, або така мова. Так? Що буде така мова? Куча нулів. Так, значить, слово ще складається з довільної кількості нулів та порожнє слово. Тобто це буде епсилон, 0, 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
Ну, знову, епсилон та слово, що складається з двійної кількості одиниць. Ну, епсилон у нас вже є. Тому 1, 1, 1, 1, 1, 1. Таке саме. А це одна мова, не окремі дві. Ну, вираз єдиний. Якщо ти бажаєш підкреслити, що це єдина мова, ти можеш його улучшити. Дивіться, я можу написати, що епсила купа нулів закрити плюс епсила одинички? Можеш. Ти вийдеш, за межі регулярних виразів на операцію над мовами. Ну, бо це вираз, це не коректно, а тут вже може... Да? Це некоректно, так? Да? Ну, тебе зрозуміють, але не дуже коректно. Там замість плюса об'єднати треба ставити. Бо операцію в регулярних виразах і операцію над мовами, ну, вони по-різному готуються. А можна вопрос? Ні. А тут есть какое-то, ну, выносить? Как-то можно из скобок выносить? Ну, ось тут ты уже бачишь, что у нас да, но... законы дистрибутивности не выполняются. Вот я и думаю, что потом еще нужно плюс 0,1, ну, типа перемноженное, и звездочку. Возможно, это прокатство. Зачем? Я такого не бачу. Ну, как в квадрате. Не бачу, и оно действительно не дуже круто. Ну, з практичної точки. Ось така мова. Ну, це всі слова, що починаються з певної кількості нулів, можливо, жодного нуля, а потім завершуються певною кількістю одиничок, можливо, жодної одиничок. Тобто наявність зірочок каже, що воно може бути порожнє. Але ж там... Відповідно, це буде слова епсилон, 0, 0, 0, 0, 0, 0, так. Потім буде 1, 1, 1, 1, 1, 1, потім буде 0, 1, 0, 0, 1, 0, 2 одинички, 0, 0, 2 одинички, 0, 0, 0, 2 одинички, ну і ось щось таке. А з порожнім словом хіба не будуть? Що ну, саме? Епсилон, дин, дин. Дека, якщо ти порожній. А це порожнє слово, якщо в тебе є ще хоч один символ, ну воно порожнє, його там нема. Так? Тобто, коли ми пишемо епсилон, це ми просто підкреслюємо, що це слово нульової довжини. І воно не містить жодного символу. Ну це математична абстракція. Така штука. Так. Ну, останній приклад, давайте. Стоп. А от ця штука не повна. Ну.
Там, ну да, там чудесно. Дійсно, ти бачиш, скільки крапель, що я там вибав? Щоб підкреслити, що там ще щось є. Ні, я й веду, що воно не повністю гуляло. Ну, не гуляло. Так, звісно, що є слово 1-0 да. Не належить цьому. А якщо потім ще додати переворот, то буде. А у нас немає такої операції. А, ні, все одно не буде. Ось такий регулярний вираз. Він описує всі двійкові рядки, які. Вони повинні починати з певної кількості нулів, можливо, жодного. Потім обов'язково є одна одиничка, а потім ще яка кількість нулів, можливо, жодного. Тобто це всі слова, що містять рівно одну одиницю. Цими регулярними виразами можемо описувати певні шаблони доволі складних виразів, взагалі кажучи. Не всі, на жаль, ми не кожну мову можемо описати регулярним виразом. Так, ну давайте скінчимо. Нам на сенсі розглядати нескінченні регулярні вирази. Обробка нескінченного регулярного виразу за наскільки часу? Нескінченно. Вірно. Так. Властивості операції над регулярними виразами. Я знову буду шпаргалкою. Перше, асоціативність виконується. Значить, у нас є комутативність, але лише для об'єднання. Конкатенація, звісно, не комутативна. Якщо у вас є такий вираз, то чому він дорівнює? А. Просто А. Тому що об'єднуєте мову А з мовою А. І більше нічого. Да? Далі. Асоціативність виконується для всіх операцій, взагалі кажучи. Тобто, якщо у вас є А плюс Б плюс С, то все одно, що А плюс Б плюс С. І так само конкатенація буде працювати. Далі. Якщо у вас є ось такий вираз, буде ось такий вираз. Так. Але я знову підкреслюю, що в загальному випадку це не буде ай-зірочкою просто. Коли це буде ай-зірочкою? Ні. Коли А містить порожнє слово. Тоді ви можете його ось тут поставити і одержати, власне, всю множину ай-зірочкою. Якщо А не містить порожнього слова, то тут точно не рівнюється. Чи буде ще виконати дві ітерації? Нічого. Нічого більше за одну ітерацію ви не одержите. Тобто перша ітерація — це вже всі можливі поєднання слів з вашої мови. Якщо ви їх ще раз всіма можливими способами поєднаєте, ну ви вже поєднали. Тобто ви... На зірочка, якщо ви пам'ятаєте, це замикання. Ви не можете вийти за межі вашого замикання, бо воно замкнуте. Так. Що тут? Відповідно, якщо конкатенувати дві зірочки, знов таки, ви не можете вийти
межі вашої фракції. Тіок. Дуже важлива властивість, яку, ну, взагалі кажучи, потрібно доводити окремим твердженням, але часу на це немає. Якщо у вас є ось такий складний вираз, тобто берете замикання А, берете замикання Б, поєднуєте всіма можливими способами, а потім це замикаєте. Ні, не зовсім. То можна це спростити. Можна викинути два замикання стелу. Бо через наявність тут і тут епсилонів, порожніх слів, то тут обов'язково будуть слова просто з мови А і просто з мови Б. І всі можливі їх поєднання між собою. Ну, власне, ось цей вираз буде описувати. Точнісінько таку саму мову. Ну, знов таки, це твердження, яке треба формально доводити. Але поки що доводити. Мені можна. Так. Якщо ви приєднаєте до мови порожній символ, то у вас нічого не зміниться. Да? Ну, це зрозуміло. А якщо ви приєднаєте порожню мову, то що ви держите? До слова. Згідно визначення, конкатенація – це поєднання всіх слів з мови першої з усіма словами мови другої. Але у другій мові слів нема. То ви не одержите жодного поєднання взагалі. Стоп, ну там же типа большая буква А довжна. Ну. А ти не помітив, що я тут десь ототожний регулярний вираз до мови, які вони визначаються? Чому? Тому що звучно. Що буде замиканням порожньої мови? Порожньої порожньої. Абсолютно. Абсолютно. Порожнє слово завжди входить в довільне замикання. Тому згідно визначення, ітерація порожньої мови дає вам порожнє слово і все. Але це буде не порожня мова. Якщо ви побудуєте замикання епсилону, ну, знову ж таки, це буде епсилон, або двічі епсилон, або тричі епсилон, але літер там від цього не з'явиться. Так ось, оці два випадки, це єдині два випадки, коли у вас ітерація повертає скінченну множину. Якщо у вас є хоча б один символ в вашій мові, тобто слово, що містить хоча б один непорожній символ, то ітерація буде його нескінченно повторювати. І ви одержите нескінченну мову. Так, що в нас залишилось? Ну добре. Ось в мене є регулярні мови. Ось в мене є регулярні вирази, які повністю описують довільно регулярну мову. Як мені з ними працювати? Абсолютно всі регулярні мови – це мови, які можна розпізнати певним детермінованим автоматом. Тобто, якщо у вас є регулярний вираз, ви можете побудувати автомат, який його розпізнає. Якщо у вас є автомат детермінований, скінченний, який розпізнає якусь мову, то він задається певним регулярним виразом.
Тобто все, що ви можете зробити на автоматах, можна описати регулярними шорсами. І це відповідно дуже складно. Так. Я наразі не буду доводити повністю цю теорію. Ну, тобто, перше, тут два твердження, знову таки, тут критерії. Так? І потрібно довести, що кожна регулярна мова розпізнається певним детермінованим автоматом, а по кожному детермінованому автомату можна побудувати регулярний вираз, який описує ту мову, яку він розпізнає. Ось другий бік він заскладний трошки. Заскладний не в тому плані, що там щось таке важке, а в тому, що він громоздкий. Там треба чистісінько, ретельно описувати кожен переход у вигляді певного регулярного виразу. Тому зараз я скористуюсь чит-кодом. Я покажу, як побудувати за регулярним виразом певний епсилон-автомат, який його розпізнає. Чому епсилон? Тому що це просто. А потім ми користуємося теоремою про те, що довільний епсилон-автомат перетворюється у детерміноване скінчення. Ми будемо будувати автомат, який має один початковий стан і лише один термінальний стан. Причому він, якщо виходить з початкового, він ніколи в нього не повертається. З якої ребра лише виходять. Тобто, якщо автомат виходить з початкового стану, то все. Він його ніколи не повертається. Ну і я буду такий автомат позначати ось так. Оце в нього вхід. Початковий стан. Це в нього. Ня. Ось і водою займусь. База. Базою для нас є односимвольні мови. Значить, порожній мові у нас буде відповідати автомат, що має ось таку форму. В ньому є початок, є кінець і жодного переходу між ними. Відповідно, він не може розпізнати жодне слово. Дати автомат, що містить один епсилон перехід спочатку в кінець. Відповідно, на жоден інший символ він не відреагує, але може спонтанно перейти у завершальний стан і все. І він буде розпізнавати порожнє слово. І нарешті, якщо у вас є певний символ X, його буде розпізнавати простий автомат, що має лише перехід по цьому символу. Нехай у вас є
два регулярних вирази А та Б, для яких ви вже побудували автомат. Завершив роботу, то можеш перейти сюди. І завершити взагалі роботу всього. А чи ці переходи ми зробимо через це ЕЦО, через порожнє поле? Ну, тому що, ще раз, ну, це мова, що об'єднує. Да? Ти повинен розпізнати або слово з А, або слово з Б. Ну, ти кажеш, ну, на початку роботи в тебе ще немає жодної інформації, але ти дозволяєш або почати розпізнавати слово А, або почати розпізнавати слово Б. Дивіться, якщо я починаю, розпочинаю і розпізнаваю Б, і від Б в кінець, тоді я не розпізнав А. Ну, ні. Якщо в тебе на вході слово із А, то існує ланцюг, ось тут, який його розпізнає. Ще раз, це ж не детермінований автомат. Він може вести себе як завгодно. Тобто хоче йди сюди розпізнає, хоче йди сюди розпізнає. А він обов'язково має і то розпізнавати? Ну, ось цей автомат. Ні, ну ще раз. Як працює недетермінований автомат? Як захоче. Ти будуєш всі можливі шляхи. А він вибирає, який йому завгодно. Так. Ну, але якщо ось там оці множині фінальних станів після обробки всього слова є хоча б один завершальний, то значить існує такий маршрут, за яким він може це слово розпізнати. То він буде йти ним. Ми вважаємо. Так. Будуємо автомат для конкатенації. Спочатку ми повинні розпознати якийсь префікс з мови А. Префікс, ну, суфікс вже змогу Б і вийти звідси. Ну, знов таки, епсилони дозволяють нам перескачувати з одного автомату в іншу, да, з однієї частини розпізнавання в іншу. Якщо у вас тут. Якщо у вас тут є префікс, що не належить мові А, то він, ну, скакне в цей автомат, і тут щось зробить та-та-та-та-та, і ніколи не дійде до термінального стану. Тому він ніколи не зможе вийти з цього автомату і дійти до сюди. Не дано. Ось. Але якщо там буде коректний префікс А, то коли-небудь він дійде до цього термінального стану, перескочить сюди і буде розпізнавати хвіст з мови Б. Ну і нарешті найстрашніше. О.
Ось у вас є автомат, який розпізнає мову А. Ну, відповідно. Добудовуємо, що ми хоча б одне слово з А повинні розпізнати. Але ми повинні зробити ще так, щоб можна було розпізнати два слова з А, три слова з А, чотири слова з А. Тому ми додаємо ще один перехід. І бачите, я його будую за межами цього автомату. Цей перехід не належить цьому автомату. Бо він порушує умову, що в початковий стан не може входити реп. Але в нашому більшому автоматі це вже не є початковий стан, ми нічого не порушуємо. Ну, відповідно, він може розпізнати слово, розпізнати два слова, розпізнати три слова. А зачем нам вообще це було условие? Ну, що саме? Ну, що в автоматі не може возвращатися. Тому що так я буду чітко впевнений, що я буду його правити. І окремо треба додати епсилон перехід спочатку в кінець, щоб розпізнавати завжди порожні слова, які належать кожній операції. Мова А може не містити порожні слова, тому цей перехід гарантує, що ми його розпізнаємо. Ось. Ну і відповідно, у вас регулярний вираз розпадається в певну послідовність операцій до односимвольних мов. Для односимвольних мов та порожніх слів у нас є базові автоматики, а потім кожна операція будується шляхом цих епсилон-переходів. Більше у величезний епсилон-автомат, який буде розпізнавати вашу регулярну мову. Запускаємо процедуру детермінізації і перетворюємо його у детермінований автомат. Можна сказати? А якщо ми будемо додавати два доповнення, ми просто самі за цих блоксом теж квадратки, просто підставляємо зразу два доповнення. Чому доповнення? Якщо ми будемо доповнення виножений А, і ще будемо додавати з доповненням виножений Б. Доповнення будується не так. Ну, у нас тут немає операції доповнення. Операція. Доповнення – це риска. Так що ти ще раз? Так. Ням? Ну тоді, як це не дивно, але на сьогодні вам все. Але у п'ятниці ви просто не відбудетесь. Посунься, дякую.